Мінус 340 мільйонів. Бюджет Дніпра зазнав збитків через пандемію коронавірусу. Лише за два місяці карантину міська рада недоотримала 120 мільйонів гривень. У травні ця сума за попередніми підрахунками збільшиться до 340. Із них 40 мільйонів тільки по Дніпроводоканалу. Причиною недоїмок можновладці називають карантин, який зупинив роботу місцевому бізнесу і залишив платників податків без грошей. А ще поступки міської ради приватним підприємцям першої та другої груп, а саме зменшення ставки єдиного податку до кінця пандемії. Закривати дірку у бюджеті планують кредитами. Міська рада бере участь у європейській програмі фінансової допомоги містам, що опинилися у кризі. Банк Реконструкція та розвиток готовий надати Дніпру пільговий кредит на два роки. Перший транш на початку осені. нам предлагают ставку в районе 5-75% годовых Там есть еще понижающие всевозможные коэффициенты. Это все будет зависеть от кредитного рейтинга Днепра, от кредитного рейтинга страны в целом. Мы говорим на сегодняшний день о 20 миллионов кредитной линии. Сколько мы ее выберем, будет, будет нам показывать ситуация. Мы можем выбрать там 5 миллионов, 3 миллиона в зависимости от ситуации. Может и 10, и 15 быть выбрано.